Взагалі-то ідея була запозичена у американської організації, яка називається Dignity Centers, на Кіпрі, в таборі біженців і в центрі Кишинева для українських біженців, коли люди можуть прийти і вибрати саме те, що їм потрібно. Вирішили, що нам потрібна перукарня, соціальна перукарня, нам потрібен медичний кабінет. Переселенка з Донецької області, Бахмутського району, міста Турецька. Пройшла курси перукарів і тепер робимо людей гарними. Ну, якби давно хотіла вже попробувати, мені це подобалось, але якось все не складалося. Тут вже мрія здійснилася і я зрозуміла, що ну, це дійсно моє, мені подобається і ну, найголовніше, що виходить. Я з цими дівчатами зустрілася на заході в одному з гуманітарних центрів, де ми дізнавалися щодо курсів. І вони розповіли, що працюють у цій перукарні. Коли я побачила інформацію про те, що вони надають тут услуги, мені, звісно, дуже схотілося приїхати до них і зробити собі гарну зачіску. Я працюю в штабі пліч-о-пліч, спочатку волонтером, зараз тут відкрився медичний кабінет. Ну, я як медик, то мені завжди нравилось масаж. Пройшла курси масажу. Дуже багато приходять і з дітками, і матусі. Процентів, мабуть, 90, такі ж самі ВПО, як і я. Скарбничка, куди люди опускають донати, гроші ці йдуть, по-перше, на підтримку тих, хто там працює, тому що їм також треба їсти, оплачувати квартиру. Це точно не заплатня, але хоч якась там компенсація за той час, який вони тут проводять. І друге, підтримуємо ЗСУ. Ми не можемо там покупати як гуманітарний фонд, там якісь дрони, але теплі речі, білизна, це якісь грілки, медикаменти. Я дуже задоволена, мені було приємно поспілкуватися, приємно було подбати про себе і трошечки допомогти ЗСУ. І в майбутньому ми ще плануємо запустити кінозал, соціальний простір та пекарню.